Так. Те, що вам зараз розповідаю, я розповідаю вже тричі за своє життя, і, здається, я знайшов той баланс між формалізмом та розумінням, який дає щось продуктивне. Ну, власне, ми завершимо перший модуль методи криптоаналізу блокових шифрів і останній клас методів, які ми ще не розглядали, це інтегральний криптоаналіз. Ну, чому інтегральний криптоаналіз? Ну, знову таки, в мене є диференціальний криптоаналіз, чому б мені не зробити ще інтегральний криптоаналіз? Що мені заважає? Та ніщо. Ось. Але сам підхід, він трошки інший, аніж в диференціальному і в лінійному криптоаналізі. Ну, знову таки, згідно з характером тих статистик, які ми розглядаємо. От. Ну і тут спочатку, мабуть, знову певна кількість визначень, досить дивних. Так. Ми розглядаємо певну аболову групу G з операцією умовного додавання. От. Ну і будемо позначати, так, значить, це наша аболова група. І 0 – це її нейтральний елемент. Чому 0 для зручності? Так. Інтегралом ми будемо називати довільно мультипідмножину цієї групи. Повторюватись декілька разів. Так? Тобто, якщо у вас G складається з елементів G1, G2, Gn, то наш інтеграл складається так, виданника T1, T2. Ну, стандартний запис мультимножини, це означає, що G1 зустрічається T1 разів, G2 зустрічається T2 разів, Gm зустрічається Tm разів. Так? Тобто фактично це відображення з жа-на-жа, але насправді може бути відображення жа на ігрек, де ігрек знов таки довільна аболова група. Ми будемо називати первісною функцією за інтегралом h в цій точці. Ось. Ну, значить, цю термінологію я, і от я власне її побудував за аналогію з тим, як ми вводили диференціал, це пара різниць, так, а похідна булової функції це, ну, певний оператор, це інша функція, яка визначається цим диференціалом. Ну і так само для нас інтеграл це множина, а первісна функція це сума. Так, це інша функція. Значить, ну знов таки, якщо у вас множина h фіксована, то це просто буде, ну, число, так, елемент групи g. Так, ну це такий собі визначений інтеграл, так? От. Якщо в нас множина h є параметризованою, так, вона залежить від такої змінної y, то її первісна функція буде функцією від y.
це буде знов таки функція, поведінку якої можна досліджувати. В залежності від того, як ми обираємо це Y, як ми формуємо множину H. Ну, знов таки, якщо конкретне число, то це такий собі визначений інтеграл, тут такий собі невизначений інтеграл. Тобто невизначений інтеграл в матаналізі це вже є первісна функція, власне. От. Звідкіля ноги ростуть до цього всього. О, давайте це окреме зауваження. Якщо розглядати в якості нашої групи, ну, власне, простір n-бітових векторів із операцією по бітового додавання, так? Ну, класично, це з чого все почалося. В нас там було визначення похідної за напрямом і, відповідно, там, k-вимірної похідної, так, похідної k-того порядку. Цього k-того порядку, так? dA1, dA2, dAu, fdx. Ну, фактично, це була сума f від x плюс y, де y належав певному підпростору L, а L – це лінійна оболонка на оцих векторах. Так? От. Якщо ці вектори лінійно незалежні, то це лінійний підпростір. Тут буде 2 в степені u. Ну, ні, не, ерунду кажу. Ну, тобто певна кількість векторів, так? І за цими 7 векторами ми сумуємо значення функції f. І сумуємо точку x, так? Але, ну, це саме, якщо ми розглядаємо многовид x ксор l, тобто до кожного вектора l додаємо ще вектор x, ну, оця вся похідна, це буде, власне, інтегралом за оцією множиною h від f. Тобто ми просто сумуємо значення функції за якоюсь множиною. Множина параметризована. Так. Якщо зафіксувати значення x, множина перестає бути параметризована, це просто множина якась. От. Ну, власне, звідти почали дивитись на поведінку суми значень функцій на певних множинах. Але інтеграл більш загальне поняття. Тобто диференціали високих порядків, вони обмежені лінійними підпросторами та многовидами, тобто сумами підпросторів за певними векторами. А в якості множини інтегрування можна брати довільну множину і дивитися, що там буде. Так? От. Тому, ну, знов таки, потенційно цей метод, тобто дослідження інтегралів, він є більш потужним. Якщо ж розглядати інші абелеві групи, ну, там, де елементи можуть бути не тільки порядку 2, то в нас диференціали і інтеграли – це взагалі дві різні статистики. Тобто в нас диференціал буде обчислюватися f від x плюс, а, вибачте, звичайно, плюс, мінус f від x. Так? А інтеграл, ну, якщо брати в якості h, ну, якщо в нас один вектор, то множина L буде складатись з двох векторів 0 і a, так? Ось. Ну, тут інтеграл буде, відповідно, f від x плюс a плюс f від x. Тобто, ну все, бачите, це різні функції. Відповідно, вони будуть по-різному себе вести. От. Тобто, ну, знову таки, маємо потужний метод, який може, ну, потенційно застосовуватись більш широко, аніж ті методи, які в нас були, тому що він їх в себе включає. Тобто, як певний частковий випадок. От. Але знов таки маємо, як і в інших там, узагальненнях наших методів, тобто метод є, а що з ним зробити, не зрозуміло. Так? Ну, як шукати ці інтеграли? Як гарантовано собі забезпечувати, що в них там якісь нерівномірні розподіли? От.
В загальному випадку такої теорії не побудована. Але для словоорієнтованих шифрів вона є. Вона є, і більш того, вона дає потужні атаки, в деяких випадках більш потужні, ніж всі інші методи. Скажімо, для шифру AES, ну, власне, для шифру Square, який попередник AES, інтегральна атака — це була найпотужніша атака, ну, впродовж, мабуть, 15 років. От, власне, коли Ріандель подавала на конкурс, то диференціальний лінійний криптоаналіз вже на четвертому ранді шифрування захльобувалося, можна так сказати. Так? А інтегральний криптоаналіз дозволяв ламати 6 раундів. Ось. Ну, тому розробники взяли 10. Чому вже? Напевно. Так, і от ті методи, які були розроблені, власне, ще раз, воно розроблене для класу словоорієнтованих шифрів, і воно використовує специфічні інтеграли, тобто це не довільні множини, за якими ми сумуємо, це чіткі доволі множини, вони містять собі усі елементи групи G рівну кількість разів. Ось. А чому воно себе так веде, то зараз будемо виводити. У нас є одна фундаментальна теорема з абстрактної алгебри, на якій, власне, ґрунтуються ті результати, які були одержані. Так, нехай. Позначення S від H — це просто сума всіх елементів мультимножини H. Ну, фактично, це первісна від тотожної функції, але я не буду тут загромаджувати ці позначення. Просто так, так зручніше, так? Теорему буду називати теорему А, щоб посилатися потім. Так. В нашій аболевій групі G позначимо G з індексом 2. Це множина усіх таких елементів, у яких порядок не перевищує 2. Тобто 2 або 1. Так, тут, мабуть, нехай треба. Тоді виявляється, що сума всіх елементів групи G дорівнює сумі всіх елементів під групи G2. Ну, це потужний результат насправді. Ось. Доведення його наразі знов таки не є нашою ціллю. Це цікава задача з алгебри. Дома, хто забажає, туди посидить. Нас цікавлять наслідки з цього всього. Наслідки не таки очевидні. Ну, по-перше, сума всіх елементів групи G обов'язково має порядок не вище за 2, яка б не була в нас амбулева група. І по-друге, ну, якщо взяти мультимножину, що містить кожен елемент G двічі, тобто, якщо H — це G1 — 2 рази, G2 — 2 рази, Gn — 2 рази, знов-таки, це не квадрат, це повторення двічі, так? То чому дорівнює сума елементів множини H? Ну, один раз просумували всі елементи G, і другий раз просумували всі елементи G. Оскільки сума належить під групі G2, то відповідно це буде 0. Тобто дивіться, якщо в якості інтегралів, тобто множин, суми яких, суми елементів, яких ми будемо розглядати, обирати усю групу, можливо, декілька разів,
то значення цієї суми буде приймати доволі конкретний перелік значень, знов таки, так, елементів G. Більш того, якщо це буде парна кількість, ну, парна кратність кожного елемента, то ви одержите нуль. Завжди одержите нуль. В довільній або левій групі. Ну, і щоб проілюструвати цю теорему, у мене є три наслідки. Мені здається, що вони доволі інформативні. Це насправді те, що я зараз буду приклад демалювати, воно криптоаналізу не стосується, воно просто красиве. Ну, перше, що нас цікаво, знов таки, коли група G. Візьмемо одразу скінчене поле. Що маємо? Ну, всі елементи скінченного поля, або навіть простору Vn, вони мають порядок 2. Або 1, якщо це нульовий вектор. От єдине, в цьому випадку у нас ця підгрупа G2 просто співпадає з групою G. І твердження теореми стає тривіальним. Оскільки що там буде однакова сума. Так? Але ми люди навчені, ми прикладку здавали двічі, а потім ще SROM, а потім ще SimCrypto. Ось, і ми знаємо, що сума всіх елементів скінченного поля – це завжди нуль. Тому що там 2 в степені n векторів, кожен біт в половині векторів – 0, в половині – одиниця. Правда, є маленьке уточнення. Ну, бітів повинно бути щонайменше 2. Для одного біта вона сума дорівнює 1, звісно. Так. Ось. Yeah. Тобто ми можемо цим, ну, фактично з цим наслідком можемо користуватись і для цієї групи, де G2 співпадає з G. Так? Тобто воно здається, що воно не несе такого сенсу, який нам потрібно, але воно працює. Розглянемо в якості групи G кільце лишків за модулом, так? От, мов таки, відносно додавання. От те, що я пишу, це некоректно, але я сподіваюся, ви мене розумієте, так? Тобто ми залишаємо лише адитивну групу. Тобто елементи операції додавання. Ось. Значить, що ми тут маємо? Як виглядає група G2? Як виглядають елементи, порядок яких дорівнює 1 або 2? Ну, фактично, що G2 складається з усіх розв'язків рівняння 2х дорівнює 0 за модулом n. Ну, погодьтесь, так? Ось, відповідно, маємо, що це буде лише 0, якщо в нас n не парне. Або 0 і n навпіл. Якщо не 2. Ну, знов таки, як розв'язуються лінійні порівняння, я сподіваюся, ви пам'ятаєте. Якщо n не парне, то 2 і n взаємно прості, то є лише один розв'язок. Якщо n парне, то є 2 розв'язки, відповідно до найбільшого спільного крану. От, і тому сума всіх елементів, ну, всіх лишків за модулем, це буде 0, якщо воно парне, і навпіл, якщо воно не парне. Звісно, цей результат можна одержати без всякої теореми А, так? У вас в кожній лишки є плюс і мінус, так? Розбивається на пари, сума яких дорівнює 0. І якщо воно парне, то вони розбиваються на пари і так. А якщо не парне, то там залишається один центральний елемент, якого немає відповідника, бо він сам собі відповідник. Ось. Ну, але, знов таки, ми проілюстрували, що ми хоча б не помиляємося. Так. Ням. Так, ну і третій приклад.
коли в якості нашої групи ми обираємо мультиплікативну групу за модулем P простим. Тобто в якості операції додавання в нас буде множення. Ну. Так, що маємо тут? Як виглядає група G2? Знов таки, це всі такі елементи X, які мають порядок не більше 2. В даному випадку це X помножити на X, а нейтральним елементом є одиниця. І це все за модулем P. Ну, знов таки, додавання замінюємо на множення. Нейтральний елемент не нуля, а одиниця, тому що множення – основна операція. Всі операції за модулом. Ну, що бачимо, це квадратне рівняння за простим модулом. За простим модулом всі квадратні рівняння мають, ну, в даному випадку, рівно два розв'язки. Оскільки це одиниця, то ці розв'язки – це плюс і мінус один. Було б P непросте, тут би було щось цікавіше, але воно для аналізу стає складнішим тоді. Для простого моделя все просто. От. Тоді, як виглядає сума всіх елементів G? Ну, треба взяти всі лишки за модулом P, так, не нульові, тобто всі окрім нуля, і перемножити. Бо в нас операція – це множення. Це буде P-1 факторіал, ну, за модулем, звісно, але я наразі модуль не пишу, так? Ось. А якщо розглядати S від G2, то маємо плюс 1, треба помножити на мінус 1. І це буде просто мінус 1. Відповідно, звідси маємо, що P-1 факторіал, це завжди мінус 1, за модулем P. Це відомий результат з теорії чисел, який має назву теорема Вільсона. У вас теорії чисел вже не було як такої. Тому я вас не питаю, що це таке. Перші ідеї тестів на простоту, вони були побудовані саме на теоремі Вільсона. Але воно незручне, тому що на факторіал обчислювати дуже неприємно. Ось. Ну, знов таки, тобто для конкретної, о, ну, бачите, ось цей результат, це різні результати, якби ми не вийшли на абстрактний рівень і не показали, що насправді це все одне і те саме. Просто часткові реалізації теореми А для конкретної групи. Ось. Ням? Ну, а знов таки, для криптоаналізу ми будемо користуватись тим, що якщо взяти і просумувати всі елементи групи, то ви одержуєте не все, що завгодно, а, ну, бажано, щоб ми одержували нуль. Якщо потрібно, то ми просто двічі повторюємо всі елементи групи, тоді ми гарантовано одержуємо нуль. В цьому випадку ми одразу одержуємо нуль. В цьому не одержуємо, але якщо повторити суму двічі, то буде n навпіл плюс n навпіл, це n. Це 0, знов таки, так? Ось тут так само. Якщо повторити це двічі, то мінус 1 помножиться на мінус 1, знов таки одержуєте одиницю, так? Нейтральний елемент. Ням? Так, і тут є сенс зробити семантичну паузу.